Розблокувати усі адміністративні будівлі Києва, в яких зараз перебувають мітингувальники Євромайдану. Таке рішення Шевченківського адміністративного суду столиці. Зустрічати судових виконавців під Кабінетом міністрів зранку прийшли кілька тисяч мітингувальників. Вони живим ланцюгом перегородили вулиці Грушевського і центральний вхід до Кабміну. Мітинг проходив мирно, жодних заворушень помічено не було. Після оголошення судового рішення звільнити територію біля будинку уряду активісти залишились на місці. Заборонити вчиняти дії щодо блокування будівлі Кабінету міністрів України, розташований за адресою місто Київ, вулиця Михайло Грушевського. На те, щоб вони перестали блокувати роботу державних установ, є у людей 5 діб для прийняття добровільного рішення про залишення цієї території. Якщо необхідно буде застосовувати засоби і сили, які є, вони будуть використані.